Щербатюк Василь Васильович, головний агроном управління агропромислового розвитку 1993-2004 років. Трудовий шлях розпочав із 52-го року у колгоспі причіплювачем, був шофером за часів служби в армії, навіть возив генерала. Із 1967-го працював у колгоспі «Правда» села Куцівка агрохіміком та головним агрономом до 1981 року. Із 1982-го голова Балаклеївського колгоспу «Дружба». З 92-го начальник станції захисту рослин, за рік став головним агрономом управління сільського господарства. Загальний трудовий стаж – 50 років. 20 господарств. Чим зараз? Великі були потужні тоді господарства, так? Ну так. Да. Це ж, ну считайте, що 20 господарств було. То це, може, найменше господарство це було, мабуть, у Залевках. А найбільші? Деякі були самі потужні? Всі? Ротмістрівка. Україна, це працював там Стельмащук Георгій Іванович, теж такі сильні були господарства, це Ротмістрівка, Макіївка і Серп і Молот. А я прийшов у Дружбу, це було саме відстале господарство в районі. І мені Макіївський голова колгоспу каже: «Вася, куди, Зеленько був такий, куди ти пішов, каже, це ж помийна яма». Ну та, а Сельмащук хотів мене взяти, я год пропрацював тут у Дружбі, а Сельмащук хотів мене взяти замісником до себе. Ну, як же, я вже, так сказати, наче ж своє господарство, то я не згодний був. Я вже ж, наче, самостійно хотілося. Да. І вже за рік я трошки ж розібрався. І дякуючи тому, що підобрались такі кадри, то це зоотехніка, от Менін був Валентин Віталійович, інженер Коломієць, потім агроном Мачулка і Сотник, агроном по кормах даже був Кучеренко Петро Макарович. Да. У нас було 350 голів коров, то я як прийшов, то доїли на корову 800 грамів літру. А потім ми за 3 роки дійшли на 3000, вийшли, це і були треті в районі. У нас було 350 корів, 1200 верха і 6000 свиней на відгодівлі. Ми давали в окремі роки 1000 тонн м'яса. Ні спеціалісти, ні я не жаліли ні дня, ні ночі, а все працювали на господарство. Ми побудували навіси для сіна, для техніки, збудували майстерню, яка і досі є, вона була, одна, мабуть, на цілу область цього побудована, красива. І цього гараж для зерна, навіси, для сіна навіси, кормоцех, КОР-15 такий був, кормоцех, він, мабуть, один був в області. Це ми поставили його у Текліно. Управління займалося це організацією господарств на виконання планів. Тоді ж плани були. Голов'ятино і Прискачівка – це вони займалися відгодівлею великої рогатої худоби на м'ясо.
Так. А молоко виробництво, це фактично виробництво молока, всі господарства займались. Ну, зерно найбільше таки налягали на зерно, то це господарство таке Макіївка, Ташлик, це такі Березняки і Носачів. А свиньми, то це від годівлі, займалась дружба. Сюди здавали поросят із Березняків і Носачів. Вівці були в районі, це найбільше в Пастирському. У вас взагалі вихідні бували? От люди, які працюють в сільському господарстві, вони от так, мабуть, ну, чого? Ну, вихідні для свинарок, для тваринників, доярок, то да, там позмінно працювали. А в мене які? Це безсмінно, ні вихідних, ні. Дружина не скаржилась? Та, наче ні. Да. Ну, знаєте, так якось. Зрозуміло. Даже і дружина поспособствувала тому, що я пішов у технікум. Вона ж мала освіту педагогічну, а я шофер, да. Колись казали, що шофер не муж, а офіціанка не жена. Зі мною так агрономи считали, рахувались, так сказати. Я було їм, даю і нотацію цього. І голови колгоспу теж відносились до мене так, бо я ж фактично з голови колгоспу став цього. Боялись вас чи ні? Чи прислухались? Так? Прислухались, так. Вони не були таким? Ні, я цього. Лояльний. Доросвітом, так сказати, не той. Не було.